176 пуль, what the fuck. Трошки нога підвернулась. Окей, все. Копи. Шукаю таких хайкерів, як я. Надіюсь, не наїбусь. Ну що, друзі, всім алоха. Сьогодні у нас репортаж з острова Оаху на Гаваях, де я приїхав відпочивати зі сім'єю. Трошки вам розкажу, що тут взагалі і як тут взагалі, скільки коштує цей відпочинок, як відпочивається. Можливо, щось трошки зачіпимо якусь тракову тему. Чуть вам покажу, де я є і чим я тут займаюся. Приємного перегляду. Приїхав я на паркінг одного з наших любимих пляжів, як то кажуть, найкращих. А через що? Через те, що тут є офігенніший краєвид на гори. Дивіться. Бачите, який краєвид? Щоб ви розуміли, ми вже на цьому острові третій раз. В загальному на Гаваї ми, як на відпочинок, ми також приїжджаємо третій раз, але ж за ці три таких поїздки ми вже побували на 5 островах. Дуже любимо Гаваї, дуже любимо тут відпочивати. Особливо цього разу, так як наша дитина. Ми перший раз сюди приїхали вже з дитиною. Легко це робити на острові Гонолулу, тобто відпочивати з дитиною. Тому що там ми живемо якраз на Вайкікі біч, там коло того пляжу, де дуже крута інфраструктура, з їдою немає ніяких проблем, для дітей все є, до пляжу дуже близько, вечором є що робити, зранку є що робити, і в загальному пляж теж один з найкращих в світі – Вайкікі біч. Приїхали ми сюди на 10 днів. Буквально ще тиждень до цього ми приїхали сюди на Гаваї, я також літав в Мексику, літав в Канкун. Буквально на 3 дні, перший раз за 10 років, майже за 10 років я виїхав з Америки, появилася така можливість. Якщо вже розказати порівняння Гаваїв і Мексики, для мене це насправді небо і земля, бо тому що там Мексика, Канкун, все класно, але лише на території готелів. Все, що поза готелем, це, скажімо, взагалі інший світ. Не подобалось нічого цікавого. Там конкретно в Канкуні суто рівнина, ніяких гір нема, нічого. Досить так просто плоско і океан. Ну і мексиканська затока. Тобто нічого такого цікавого насправді. Але водичка дуже тепла, колір води гарний. Також мені сподобалось. Там було дуже багато плюсів, що там було all-inclusive, тобто там взагалі можна було не тратити гроші, харчувався на території готелю, пив дрінки, скільки хотів, все було дуже класно. Що було набагато краще, в Мексиці набагато дешевше. Переліт, 2 сторони туди і назад, трансфер з аеропорту в готель і назад, і також 3 ночі в готелі Ріо, Палас, щось там, Лос Америкас. Все разом коштувало мені $1170. Це насправді дуже дешево на 3 дні. Я там багато що можна було їсти, багато пити, не напрягався. Дуже такий, скажімо, лінивий американський відпочинок. Дешево, скажімо, в загальному, але все одно якісь там поїздки на таксі, він так само розраховано все на американських туристів, не є дуже дешево. Магазини дорогі і так далі. Яка красота. А там з тої сторони океан. До речі, в цьому парку знімали цей Jurassic World. Цього разу я собі взяв таку машину, Jeep Wrangler. Трошки такий більш прокачаний, оцей Rubicon. Дивіться, як він гарно пасує. Це, коротше, сама популярна тут машина на Гаваях. Через що? Через те, що тут є бездоріжжя, пісок, пляж, куди можна заїхати, оффроуд, коротше, трошки покататися і застрягнути. Коротше, щоб ви розуміли, я вже на цій машині застряг в піску. Коротше, буквально маленьку яму не зміг проїхати. І було дуже багато проблем. Коротше, застряг тут. Трошки її поцарапав, не сильно видно. На камінь, ви бачите, тут трошки видно. Були проблеми. Оце кондиціонер капає, але на скелю сіла машина, колесами заїхала в пісок всіма 4. Я почав буксувати, вона починала сідати, закопуватися і сіла своєю защитою на скелю. І через то ми застрягли, і десь буквально годину часу я відкопував. Зупинилися люди там, коротше, з Техасу, допомагали мені, реально, без них я би, напевно, не справився. Ми знайшли стрепу, таку хотіли нас витягнути з там іншим таким самим вранглером, але потім зупинився чувак на такому здоров'язному вранглері і каже «I have a real strap». У нас була така маленька, а він витягає таку здоров'язну стрепу, зачепили за цю штуку і просто видірнули машину з
тої ями, в яку я попав. Коштувала така машина на 9 днів $666. Рівно $666. Машина вже дуже грязна, дивіться, яка грязна, бо тому що ми застрягли в піску. І поки я залазив сюди в машину 300 тисяч разів, старався виїхати, машина, коротше, дуже багато піску набрала. Також на Гаваях дуже багато кур ходять, дивіться. Як в селі в Україні. Відпочинок в Гаваях, він є дорогий, тому що тут не так, як в Мексиці, що all-inclusive. Тут за все ти мусиш платити. Зранку поїсти треба заплатити, там, якщо ти собі не хочеш готувати. Навіть якщо ти хочеш готувати, тобі треба це все в магазині купити. В обід поїсти, вечором поїсти, якісь там ще всякі снеки, різні сувеніри, різні там приколи, морозиво, там фрукти, дуже смачні фрукти тут. У нас там завжди ми фрукти кожен день скупляємо, десь на баксів 40, просто там порізані фрукти, манго, там дрегонфрут, якийсь там кавун. Дуже тут гроші сильно йдуть. Ну, коротше, десятка це так мінімум. Я постараюсь. Ніколи так чесно не рахував. Раніше, мені здається, це було десь 10 тисяч доларів. Подивимося, скільки цей відпочинок буде коштувати. Постараюся підбити якісь цифри і, можливо, ми в цьому відео покажемо. Лиш білети сюди на одну людину, плюс-мінус, це в районі $1000. Туди-назад $1000 на одну людину. У нас двоє, це вже $2000. Машина $666, скажімо. Чуть будемо заокруглювати, там 2700. Проживання. Ми завжди беремо в оренду якусь квартиру, або якийсь дім, або ще щось. Ми дуже хотіли близько жити до пляжу. І ми знайшли там квартиру, студію невелику. Але, в принципі, там є все, що нам треба було. Там на 20-му поверсі, гарний краєвид. Не пам'ятаю, скільки коштувало, я запитаю жінки, але в районі десь $3000. Тому ми вже маємо 2700 плюс 3, ми вже маємо 5700. 5700, це я ще не порахував їду. Це десь в районі, мені здається, десь $200 в день. В середньому плюс-мінус я трачу. Просто візьмемо 10 днів, це ще $2000. І це я ще, скажімо так, не беру ніякі дрінки, не п'ю там алкоголь, пиво і так далі. 9-10 днів, ще $2000 і вже маємо там 7700. Добавляємо, чуть-чуть докручуємо всякі якісь там плюшки, снеки і так далі, вже маємо 8000. 8000. Думаю, чуть покажу, як виглядають пляжі на острові Оаху на Гаваях. Дивіться, кокоси валяються. Ну, Гаваї. Гаваї дуже класна тема. Реально, поки що це для нас найкращий відпочинок, це от на Гаваї. Ми просто дуже любимо воду і гори. Особливо, коли це в поєднанні разом. Тому ми і в Каліфорнію дуже любимо їздити. Там так само є океан і гори. Нам подобаються ці всі такі краєвиди, ці ландшафти, пейзажі. Це реально крута штука. Тому Гаваї для нас це топ. У нас зараз мала дитина, то ми вже трошки менше того всього робимо. Ота мала дитина. Махай ручкою. Нема? А хто тут сховався від камери? Хто сховався? Тобі зараз шапочку. Оцей острів тобі як шапочка. Погода сьогодні вже трохи краще. Махай ручкою в камеру. 365 днів в році така от майже погода. Майже завжди одинаково все. Завжди скільки багато людей, багато туристів, багато всякого. ABC Stores на кожному кроці. Багато всього. Софа, що ти розкажеш про Гаваї? Чим тобі подобається Гаваї? Чого ти сюди третій раз мене пхаєш? Пхаю тебе? Мене тягне Я сюди. розмовляю. Так. Мені дуже подобається клімат, природа дуже сильно подобається. Тут є якраз вибір. Хочеш йдеш хайкати, гори, хочеш йдеш плавати в океані, нічого не робиш. Хочеш тут по туристичних точках собі їздити, не напрягаєшся. Ну, коротше, все є. Все, що може душа забажати. Ми якраз трохи покаталися машиною круг острова, зробили круг. І що, і ще встигаємо піти поплавати на пляж. Йдемо плавати. Зараз покажемо один з найкращих пляжів у світі. Дуже багато крутих магазинів. Чим класно тут? Це не село. Коротше, дуже багато всяких крутих магазинів. Дуже багато якихось джувелері, прикрас. Майкл Коралс, дуже багато популярних магазинів, брендів. Коротше, тут мене вже жінка роздоплила, що цей дорогий,
бо я то не шарю. Прикиньте, можна тут жити. Можна тут жити і кожен день ти в тому раю на землі. Навіть Тесли тут продаються. Там Cybertruck стоїть. Робот стоїть. Давай, подивимось. Отакий робот скоро може обслуговувати людей, так? Да, 30 тисяч. Йдемо на Cybertruck, подивимося. Кому подобається така машина? Дивіться, як вже видно руки на ній. Опа, хтось доторкнувся. Опа, там хтось доторкнувся. Там хтось доторкнувся. Зразу треба її обтягувати в якийсь колір. Тесла як Тесла. Що цікаво? Чикаго така сама Тесла. Ну все, тепер ми на Вайкікі. Одна теж з самих відомих вулиць в світі. Вайкікі, яка найпопулярніша в світі. Ми потрошки доходимо до цього пляжу. І зараз якраз буде ще захід сонця. Буде дуже-дуже гарно. Дуже популярні shaved ice. Побритий льод. Це, коротше, поліцейські. Це поліцейська машина. Це поліцейський відділ. Такі в них машини. Що ще на Гаваях дуже популярно, то це серфінг. Дивіться, зараз покажу вам. Бачите, скільки дощок різних. Всі тут люблять серфити, бо тут дуже круті хвилі. Зараз їх нема, але ми вже з тамтої сторони острова були дуже круті хвилі. І зараз я вам покажу головного чувака, який почав серфити на Гаваях. Ну, він, напевно, не почав, але був самий крутий. І він прям вивів Гаваї там, в світ. Розказав всім людям, всьому світу про Гаваї, що є існує. І популяризував, коротше, Гаваї в всьому світі. Це був, коротше, такий чувак. От його ставки. Типа відомий тим, що в нього було дуже велика дошка. Ну і, коротше, він був там чемпіоном світу якомусь і так далі. Ну що, люди, йду я в хайк. Йду я в хайк не той, що я казав. Я хотів піти в хайк, який називається Stairway to Heaven, але там я вже був, тому я вирішив туди не йти, піти в інший. Цей хайк, який йду зараз, називається Three Peaks Olamana Trail. Коротше, він теж не менш гарний і не простий. Він складний. Зараз я йду по таких от стежках. Це лише початок трейлу. 8:35 я стартую. Це болото означає, що хайк буде веселий зараз. Надіюсь, не нахусь. Ух. 167. Хтось дроном літає, значить тут є люди. Надіюсь, що не копи. Шукають таких хайкерів, як я. Коротше, з камерою не дуже просто. Але що не зробиш? Серед того, щоб казати вам, як круто в Америці. Чого ми тут живемо? Чого ми сюди приїхали? Окей, все. Фокус на хайкінгу, не на камері. Хайк не легкий зовсім. Полізли далі. «176 пуль, what the fuck?» Хуй далі. Виліз на скалу, дивимося на краєвид. Якийсь вертольот летить, на висоті вертольот.
top of the world. Коротше, другий пік і третій пік. Я на першому піку, третій там все по хребті так. Виглядає круто. Чому класно працювати лоудингом? Працюйте лоудингом, будете заробляти багато грошей і будете подорожувати. Їздити на Гаваї, дивитися на ці класні краєвиди. Хорошо, second peak. І лишився третій. Виглядає такий вже собі цікавіший. Дивіться, куди я маю спускатися. Прив'язані троси, надіюсь, вони всі гарно прив'язані. І туди вниз. Окей, поки трошки втихомирюю свій пульс. До третього піку ще не дійшов. Третій самий складний, дійсно. Я сиджу собі з такими краєвидами. Такі гори. Карпати майже. Туди херачити. Сонце лупить. Треба туди внести, щоб робити участь в движуху. Нога підвернулась. Все, дійшов я до третього піку. Чи трошки його пройшов, подивитися, який краєвид такий. Яка це в нас година? Думаю, мені пішло досить небагато часу на це, насправді. Мені пішло рівно 2 години, як я в хайку. Тому 3 кілометри. Невеликий хайк. Невеликий, але стрімніший, ніж багато хайків. Які я робив. Шукаємо тіньок, відпочиваємо і настроюємося назад. Чим класно ще бути водієм? Тому що ти не сильно прив'язаний до графіку. Тобто в траковій компанії тобі дуже можуть легко дати відпустку, day off, там, відпрацював там, свої 2 тижні, 3 тижні, скільки ти хочеш, кажеш, ага, вже я щось. Окей, кажеш, все, я хочу на вакейшн, мені пора відпочити. Тиждень береш собі вакейшн, компанія 99%, що компанія тобі дасть цей вакейшн, і ти їдеш відпочивати, їдеш собі на Гаваї, хочеш лежиш там десь на пляжі, куча офігенніших пляжів, хочеш лазиш по горах, так як я тут, в тих горах, де хочеш, літаєш на вертольотах, водії нормально заробляють, можна собі дозволити все. Я по тих горах хайкав, по тих трейлах, ще коли диспетчером працював, грошей хватало, так що це не є дуже дорого. Все можна, можна трошки грошей відкласти собі і кайфувати. Ми часто подорожуємо, ми катаємося на лижах, скоро вже починається зимній сезон, ми будемо херачити на сноубордах. Можна знімати дуже багато контенту. Але все одно хочеться щось додати тракового, тому що канал про траки, канал про бізнес, але так само і про наше життя.